вона дуже лякалася, лякається. Але починається це з іншого моменту. Вона ще спить. Вона ще трішки спить. На столику зефір, мобілка і парфумки. І я не знаю, що в наступну мить. Обійми, сльози, докори, цілунки. Без партитур. І зірвано чеку. І в кулаці затиснено. І носиш. І вже її не вмовиш і не впросиш. Вибухоніжну словом ополку. Оця її мінлива двійна. Ця непорочна, виклична порочність, коли женеш за 200, а вона тобі на трасі затуляє очі. І вже, здається, нуль і нуль підстав для любощів, бо прерафаеліти її занурили б у воду, наче квіти, і просто милувалися. Вуста роздетоновуєш і в неї проростаєш, щоб якось дотривати до весни. Співаєш колискову і гойдаєш, і стережеш, як пес, її невірні сни.